Про діяльність міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді щодо профілактики негативних явищ серед підростаючого покоління звітувала на черговому засіданні виконавчого комітету директор вищезгаданого центру Світлана Сулімова. За її словами, фахівці структури упродовж 10 років працюють у місті за програмою навчання здоровому способу життя. Психологами центру проводяться профілактичні тренінги, лекції, відеолекторії щодо запобігання палінню, вживанню алкоголю, наркотиків, розповсюдженню СНІДу. Тематичні заходи проводяться в підліткових клубах, при ЖЕКах міста, санаторіях та таборах відпочинку у навчальних закладах. Діяльність центру також спрямована на запобігання раннього соціального сирітства та насильства в сім'ї і у дитячому середовищі. Протягом останнього року у 4 випадках відмови від дитини всі 4 матері, з якими працювали психологи, погодились не кидати своїх дітей.